СБУ викрила і затримала депутата Черкаської міської ради, представника ОПЗЖ, який дуже хотів стати гауляйтером. Зрадником боявся Олександр Замирайло, який очолював міський осередок ОПЗЖистів до того, як цю партію заборонили. Ну і працював ще помічником чинного нардепа Василя Німченка. Замирайло не лише виправдовував російську агресію проти України, а й планував очолити окупаційну адміністрацію Черкащини. Ну це якби росіянам вдалося захопити цю область. Коли чоловік зрозумів, що ЗСУ успішно протидіють ерефії, то він спробував втекти за кордон. Не зміг. Спецпризначенці впіймали його напередодні до того, як він збирався виїздити не на Росію, а до Сполучених Штатів. Після повномасштабного вторгнення РФ він не виходив зі складу ОПЗЖ, а активно залучав до політсили нових однодумців. Із однією з поплічниць вони проводили інформаційно-підривну діяльність на користь РФ. Зокрема, серед власного оточення вони стверджували, що війна, розв'язана РФ в Україні, це виключно внутрішній громадянський конфлікт. Заперечував нанесення авіаударів РФ по мирних містах, в тому числі і по Черкасах. Заперечували вчинення жорстких злочинів військовими РФ, а також поширювали фейки щодо них причетні ЗСУ. Поплічники планували емігрувати до США, але спецпризначенці Служби безпеки затримали депутата напередодні виїзду за кордон відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. А це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Вирішується питання щодо обрання затриманому запобіжного заходу.